такого орієнтування на те, що... Згідно Конституції України, ви зобов'язані пред'являти конкретні претензії, правильно? України, вважаємо. Конституція України. Там, де ми мешкаємо з вами в місті. На території? Що ви смієтеся? Ви покажете, де це написано? Хто? Ну, то, що ви зараз сказали. Згідно статті 5, ви зобов'язані суд представити йому, правильно? Хтось представлявся йому? Є свідетель, дівчинка є, яка їхала на місці. Вона все підтвердить. Що підтвердить? Все, що необхідно. Я у вас спрашивал, когда вы меня остановили, почему вы камеру не включили, чего вы не включили? Я вам сказал, что я не включал, потому что я вас не попереджал. Человек попросил. В законе забывали. Покажите. Ну, по-перше, человек... Вы мне задали вопрос. Вы правник, чи я правник? Против движения нормально поехали ребята, 36-84. Я не учу вас, я просто вам кажу, что вы забывали. Ну, а причина остановки? Ну, от інспектор говорить, що він вам повідомляв. Повідомив, що машина в орієнтировці. Орієнтировку ніхто не показав. Ніхто не... А що вам навіть не показувати? Це оперативна інформація, вам її ніхто не покаже. Якщо ви хочете, ви потім можете звернутися на Юрія Бутусова, і на Юрія Бутусова вам все покаже. Це оперативна інформація. Вдруг вы не подходите, ваша машина подходит, подходит, лагуна, лагуна. Если это другой номер, вы можете попередить и иншого. Тут я не изводил. Телефон взял и был. Нет, ничего страшного нема. Преступления тоже нема. Нет, а преступления нема. Не выполняю свою работу, вот и все, правильно? Как бы вы спросили, мы могли на месте драгер пробить, зачем вот этот весь концерт? Нам не драгер, нам сразу сказал, ориентирование, то что не только про ДТП, а что по ориентированию того, что ви знаходитесь в наркотичному стані. Таких в житті не приймали. Ну, ідемте на 2Б, то й нормально. Оплатите вот эту процедуру. Нет, то головне, конечно, что... оплатите. Вы не будете оплачивать. А если все нормально, что потом? Вот это личное время моего... Ну подождите, я понимаю, что личное время, а у меня тоже не для того, что личное время. Я понимаю, личное время, что я вот это покатался по городу, по всему. Нет, мы вам запропонували, мы пропонуем вам приехать на 2Б. Ну а если бы он отказался? Да, если бы он отказался. Вы пропонували, вы же не приказали ему? Протокол огляду, протокол затримания, что вы не составили? Протокол затримания транспортного засобу, підозри, особи, яка знаходиться. А что, вас а что же вы? Не, ну так надо было так сделать? Если вы підозрюєте в наркотичному, або алкоголь, ви повинні що були забрати? А хто? По орієнтуванню. Я дав предав'яв відділ. На якому основанні я вам буду... А на тому основанні, що ви запрошуєте громадянин України? І що тягне? То що ви громадянин України, не означає, що вам дуже... Може мені дати вам ще оружие подержати в руках? Ні, ви громадянин України. Ви не маєте на увазі так, що ви транспортного засобу, ВНО, ДНЗ, таке-то, номер зазувалися, номер зазувалися, заміта знаходиться в стані алкогольного або наркотичного стані. Я роблю свою роботу. Ні, це не питання, не питання, не тому. Ну, діло в тому, що якщо ви підозрюєте, на якій підставі він їхав за рулем? Ми сказали, на орієнтуванні. Ну, якщо він підозрюється в наркотичному сп'янні, не повинен його що зробити? А ти Борщенко? Позбавити. Ти Борщенко? Борщенко – це оператор, який сидить. Це тільки Борщенко – це оператор, який сидить. Та не факт. Ви підозрюєте, ви повинні вже приймати рішення, законні рішення. Що, ми прийняли рішення? Забрати треба машину. Зачем забрати? На основанні чого? Посадити трезвого водителя. На основанні чого? Бо підозрюється, він підозрюється. Правильно, підозрюється. Ви себе слышите? На місці дати йому драгер на місці. На що, на наркотичне сп'яніння? Драгер? Не важно на що, ви повинні... Що на що? Ну ви не повинні його допускати до руля. Що не чуєте? Ви чуєте, що ви говорите? Ні, я не глухий, звісно, чую. Ну, тому що ви розмовляєте, що ви... Якщо ви людину підозрюєте, якщо вона п'яна, ви що робите? Це тільки підозрювання, правильно? Я не медичний спеціаліст, розумієте? Я його привозив на 2Б для того, щоб послідування зробити. От і все. Ну, ви ж не привезли його, він ж сам приїхав за рулем. Як він міг? Алкаш приїхав чи наркоман за рулем? Ви слухайте, що я вам повторю? Я чую 300 разів. Ну а як ви його посадили за рулем? Так шістю просить обрати когось затримати, вам допомогти. Ну, там безполезно. Безполезно, звісно, безполезно. А так треба когось затримати, так ви біжите до таксиста. Ви зараз таксиста затримуєте. За що? Просто по безпреділу. Бо він тебе не пропустив, бо ти зверху їхав. Чому це все, ребят? Ми не кажа, що ми не кажа, да, суб'єктивна, правильно. Думка. Вона не не просто суб'єктивна. Я на вашу суб'єктивну думку. Може, що там може підтягнутися на бабо? Побігати. Бандити. Чим більше тим лучше. Я так понял, що... Ну, бандити, бо тому що в поліцейській формі теж бандити. Ні, не надо тебе нічого.
теж ж добійся, неправильно? Ви ж це отрицати не будете. Чому отрицати не буде? Ну, що в поліцейській формі теж бандити люди. А чому? Переодягаються. Теж перекують. Я говорю, що він громадянин України, у самого там граната. Я не можу зрозуміти, чому ми... Та при чому граната до нього? До цього дядька. Ні, ніхто не грубить. Ми не йдемо... Ви дуже агресивно, понимаєте? Ви агресивно? Да, агресивно. Ну, в чому моя агресія проявляється? Ну, в тому, що ви починаєте мене спрашувати те, що повинні... Про шапочки, про гранати. При чому тут граната ще була? Шапочки, да. Це з ваших вуст. А при чому тут, що в формі знаходяться бандити? Якщо ви підозрюєте, що я... Ну, а якщо він за рулем, то він наркоман. Якщо він таксіст, то він кончений, чи що? Ми згідно законодавства повинні зупинити такий автомобіль, правильно. Перевірити даного водія. Я його не можу перевірити на стан алкогольного сп'яніння, на вигляд. Я його запрошую на 2Б, на медичний заклад. Там є спеціальні доктора, які проводять розслідування. Питання тоді до мене. Чого ви не посадили в машину, не привезли в машину? Я йому пропонував, розумієте? Пропонував, це ж не то, що... Ну, а якщо він скоїв ДТП оце зараз? Кому скоїв ДТП? Якщо він наркоман там чи що? А я що, кажу, що він наркоман? Я не кажу, що він наркоман. Ви можете утверджати? Я не утверджаю. Утверджають тільки потім, коли буде висновок даного доктора. Все. У вас підозра. У мене підозра, просто в мене була інтервью. Ну, якщо б я сюди зараз стояв, у вас була підозра... У мене орієнтування, мене, розумієте? Мені треба перевірити. Я чую вас, я чую. От і все, я його привіз. Зараз випишемо на правильно. Він приїхав за кермом сам. Все, питання яке. Зараз перевіримо, доктор зараз подивиться. І уїдеться. І уїдеться. Його зараз нету? На стан наркотичного сп'яніння тільки через 3 дні буде. Якщо ви не знаєте. Откуда я знаю? Ні, откуда я знаю? Ну ось у чоловік дивиться, розбирається, так поняв.